Горе мати дворічну дитину, якої вбив співмешканець, на судове засідання не прийшла. У Ніжинському міському суді відбулось підготовче засідання. Районна служба у справах дітей клопоче, аби матір позбавили батьківських прав хоча б над однією. П'ятирічною Діаною, на очах у якої вбили молодшу сестричку. Хоч у позові ще йдеться і про нині покійну Вероніку. Клопотання подавали ще коли дівчинка була живою. Вона не достойна бути матері. Чому? Даже звання матері. Чому? Тому що якщо мати, то мати куриця захищає своє циплятко. Друга звіринка захищає своє дитятко. А вона в такому випадку не захистила своє дитятки. Так що це вже не мати. Кілька місяців родина проживала у місті Ніжин. Тоді її контролювала міська служба у справах дітей. Та переконують, на матір не нарікали. Жодних претензій як до мами, так і до дітей, скажімо так, у служби справа дітей не було. Вона була під соціальним супроводом міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, виконувала всі умови соцсупроводу, проживала 2 місяці на орендованій квартирі з усіма зручностями абсолютно. Ніяких скарг ні до служби, ні до будь-яких інших органів не надходили. Під соціальний супровід її поставили лише тому, що сама мати виховувалась в інтернаті. Працівники служби у справах дітей переконують, її вчили бути мамою, та невдало. Мама виховувалась в інтернатному закладі, перебувала під супроводом, потребувала допомоги у підвищенні батьківського потенціалу, а потім восени 2017 року виникли деякі обставини, які відповідно до яких ми змушені були звертатися до суду. На перше підготовче засідання до зали суду мати не прийшла. Та суддя переконує, що має законне право позбавити жінку материнських прав і без її присутності. Якщо не з'явиться в наступне судове засідання, законом передбачено, в разі належного сповіщення, нез'явлення, неподання відзиву, суд може ухвалити заочне рішення, якщо проти цього не будуть заперечувати інші учасники процесу. Наступне засідання призначили на 12 квітня. На ньому визначать, чи позбавлять матір батьківських прав над малолітньою дівчинкою. Тоді й стане відома подальша доля дитини.